Дуже цікава програма. Назва програми «Будапешт шоу», тому що чому шоу? Тому що разом з музикою там будуть і балетні номери, будуть вальси Штрауса, будуть польки Штрауса, будуть дуже цікаві несподіванки, сюрпризи від наших артистів, від наших солістів. А ключовими стануть двоє виконавців, які приїдуть до нас з Будапешта, і вони будуть виконувати музику, яка досить рідко виконується в Україні. Це арії з оперет Імре Кальмана, будуть виконувати Франца Лігара арії з оперет, і також музику Йоганна Штрауса.